Вже третій рік поспіль у гарнізонному будинку офіцерів міста Бердичева підводяться підсумки конкурсу дитячого малюнку «Армія очима дітей». Один із його головних організаторів, а за сумісництвом начальник будинку офіцерів Олег Целінський, каже, щойно було оголошено про початок конкурсу між 12-ю і 4-ю школами та 11-тим дитячим садочком, як їх у буквальному сенсі завалили малюнками. Більше 250 робіт цьогоріч боролися за звання найкращої. Дітей розділили на дві категорії – до 7 і старше 7 років. Ми вибираємо не виходячи з того, що якості малюнка чи якості якихось там вирисованих моментів, ми визначаємо переможця, коли ми бачимо, що ця дитина малюнок малювала сама, без допомоги батьків, без допомоги якихось там родичів чи ще когось. Ми бачимо, що тут є дитяча праця, ми бачимо, що може там нерівно намальовані якісь там лінії, нерівно намальована якась там техніка, але ми бачимо, що дитина вклала туди свою працю, свою душу, і виходячи з цього, ми визначали переможців. Наразі у холі будинку офіцерів проводиться виставка дитячих малюнків. На альбомних листах зображена українська армія, якою її бачать діти. Для когось це танк, для когось парад або солдат. Єгор Журавльов, учасник і призер конкурсу, має чітке уявлення про те, яким має бути військовослужбовець. Вони мають бути в зеленій формі і щоб були чорні сяточки. Мужні, сміливі і хоробрі. Ще однією призеркою конкурсу у старшій віковій категорії стала Анастасія Цимбаліст. Дівчина фарбами намалювала танки з червоною зіркою. На перемогу, розповідає, навіть не очікувала. Там вчителька розказала про нього. І я там, хто хотів прийняти участь, то малюйте малюнки і в четвер там завжди до нас приходив і їх засте. Я намалювала, принесла і сказали, що і сьогодні мені вчителька каже: «Настя, бери телефон у мамі». Я кажу: «В мене на щиту грошей нема». Вона каже: «А чого мені дзвонити? Ти будеш нагороджуватися в офіцері за свій малюнок». Я здивувалась. Ну і ось прийшла і виграла третє місце. Так само невпевненим у своїй перемозі був і Єгор Журавльов, який врешті-решт отримав гарні призи за друге місце. Я коли знав, що треба було намалювати малюнок, я не малював, але я боявся, що я не получу місце. То я отримав друге місце, але я його присвятив своєму дідусю і татусю. А перше місце у старшій віковій групі дісталося Дарії Шерстюк. Дівчина вже не вперше бере участь у конкурсі і без призу не залишається. Я малювала минулий раз, я зайняла друге місце. Зараз вже я зайняла перше місце і дуже горжусь цим, що я так досягла своєї мети. Я думаю, що і на наступний рік я буду малювати і думаю, що все-таки буду займати переможні місця в цьому конкурсі. Малюнки ще довго прикрашатимуть хол будинку офіцерів. Олег Целінський пообіцяв, що роботи будуть змінюватись, аби бердичівляни змогли побачити всі творчі доробки дітей.